Так, питання Криму, ми все-таки кримсько-татарський канал, воно не стало національною ідеєю. Воно не стало національною ідеєю ні для виконавчої влади, ні для законодавчої, ні для інших гілок влади, які є в Україні. На твою думку, чому нас зараз дивляться люди на окупованому півострові? Я майже кожному, так, з політиків даю це питання. Воно трохи емоційне. Дивляться люди, які слухають, як міняється зараз політичний ландшафт в Україні. Вони живуть де-факто в Російській Федерації. Вони там терплять за Україну. Сім'ї втрачають батьків, діти залишаються без тата. Є випадки, коли вже і жінок беруть, вони виходять на протести. І є таке замкнуте коло, коли вони живуть де-факто в іншій країні, однак підтримують все-таки цю ж Україну. І тут повернення цього півострову не стало національною ідеєю. Ти особисто не чуєшся винним, що не приклав більше зусиль для них, які там? Ну, дивись, якщо говорити про Крим як національну ідею і як тему в порядку денному країни, то під час своїх виступів, або під час звернень, або під час закордонних відряджень ми про це говоримо завжди. І я можу навести численні приклади, коли ми спілкувалися з різними людьми, коли ми сперечалися з росіянами на відкритих площадках, і я говорив про Крим. Що стосується конкретно по кримчанах, які живуть, наприклад, переселенців, хто звертався, я завжди допомагав. Чи відчуваю винним себе? Ти знаєш, да. І я думаю, що тут є дві причини, чому так не сталося. Перше, тому що все ж таки, я розумію, що це, можливо, зараз когось образить, але я скажу чесно. Я прийшов в парламент перед тим півроку, провівши як журналіст на Донбасі. І потім мій брат там воював. І для мене це дуже близька тема. Це я не порівнюю, але це факт, що так сталося. Я був автором законопроекту щодо окупованих територій, який, до речі, включав і Крим. І я вважаю, що наш законопроект був найкращий з того, що ми виписували. Хоча прийняли зовсім інший. І там було дуже багато по Криму. Але я погоджуюсь з тим, що особисто, можливо, я не приділяв стільки уваги, наприклад, Криму, як, наприклад, приділяв уваги Національній поліції або Донбасу. І це провина. Я можу багато що говорити в оправдування, і можу сказати, що я робив. Але я визнаю, що оцього порядку денного не було. І, на жаль, його немає і зараз. І це в внутрішній політиці. Але знову ж підкреслюю, що стосується зовнішньої політики, ми завжди говоримо про Крим. Завжди говоримо про Крим. На твою думку, чому у внутрішній політиці є такий вакуум щодо питання Криму? Це небезпечна тема для влади? Я думаю, що ні. Правда. Я розумію зараз, я чому дуже обережно говорю, тому що розумію, що багато людей, не буду говорити відверто, вони відчувають себе зрадженими. Я хочу просто, щоб всі розуміли, що це не так. Це не забули, це не зрадили, це не ваші проблеми. Це ай хай як буде, так і буде. А проблема в тому, що елементарно там кількість постраждалих, вбитих на Донбасі за цей час було більше. Я розумію, що це неправильне, некоректне порівняння, але це гаряча історія, і її сприймають інакше. Крим, з іншого боку, це юридично ставшийся факт, який Російська Федерація визнала. І тому в наших звернення до судів і так далі. Ми використовуємо Крим і тему весь час як один з факторів доведення провини Російської Федерації. Але знову ж таки, що стосується переселенців, що стосується людей, які тут живуть, я завжди відкритий. І я знаю багатьох переселенців-кримчан, яким ми допомагали. І я сподіваюся, що наш закон про відновлення виборчих прав переселенців, про пільги для переселенців, про пільги для роботодавців, які дають роботу для переселенців, це все буде сприйнято.